встановити усіх причетних до вчинення злочину проти кримських татар у 1944 році, щоб відновити історичну справедливість відносно цілого народу. Керівник прокуратури автономії Ігор Поночовний заявив, що у ході кримінального провадження за фактом геноциду кримськотатарського народу вперше було надано юридичну оцінку злочинним діям радянської влади. Також були встановлені особи, причетні до його вчинення. Окрім вищого керівництва Радянського Союзу, повідомлено про підозри і керівникам нижчої ланки, які брали безпосередню участь у депортації кримськотатарського народу, повідомив Поночовний. Відносно корінного народу Криму було вчинено особливо тяжкий злочин з точки зору як національного, так і міжнародного права. Саме тому з метою надання належної правової оцінки діям осіб, які причетні до вчинення цього злочину, що не має строків давності, прокуратура автономії здійснює якраз процесуальне керівництво у кримінальному провадженні за фактом геноциду кримськотатарського народу. Протягом 7 останніх років з початку окупації Криму Росія знову почала переслідувати кримських татар. Цього разу через підтримку територіальної цілісності України та релігійні переконання, каже керівник прокуратури автономії Ігор Поночовний. Тобто, незважаючи на вчинення 77 років тому злочину проти людяності, на даний час після окупації півострова вже Російська Федерація продовжує вчиняти воєнні злочини проти цивільного населення в Криму. Лише ці всі злочини якраз спрямовані на витіснення всього проукраїнського, в тому числі і кримськотатарського, українського населення з території півострова.